Висококваліфіковані фахівці уже кілька місяців надають жителям Дячівщини своєчасну та якісну допомогу у новому приймальному відділенні районної лікарні. Про це інформує голова Закарпатської ОДА Анатолій Полусков. У межах президентської ініціативи Володимира Зеленського тут провели капітальний ремонт із переплануванням першого поверху акушерського гінекологічного корпусу під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. У заклад охорони здоров'я за державні кошти придбали сучасний комп'ютерний томограф, цифровий рентген та апарат УЗД. Окрім цього, лікарня закупила аналізатори крові та сечі, дефібрилятори, монітори пацієнта, центральні станції моніторингу.